Друзі, вітаємо! Це «Здоров'я Лайф», проект громадської організації «Медичні ініціативи». З вами Ніка Головенко, Олена Комар. А сьогодні знаєте, про що будемо говорити? Про голос! І сьогодні в нас в гостях, без перебільшення, найкраща лікарка-фоніатор. Ми скажемо вам, хто такий фоніатор. Лор-лікарка пані Катерина Кореньова. Пані Катерина, вітаємо вас і дуже дякуємо, що ви сьогодні з нами. Добрий вечір. От голос – те, що ми часто приймаємо як якусь даність. Але ж голос в той самий час – це настільки потужний інструмент, ми голосом можемо торкатися, ми голосом можемо співпереживати, ми голосом можемо сварити, ми голосом можемо любити. І навіть я згадала якийсь роман, колись читала, де жінка розповідала, що вона закохалася у голос. Що це за такий звук? Як це взагалі в нас влаштовано, як утворюється в кожної людини оцей голос? Особливий. Так, пані Ніко, Так. пані Олена, шановні слухачі, от давайте поговоримо. Ніхто не задумався. От, власне кажучи, що це за феномен голос? Угу. Звідки він? Ну, всі медики традиційно, і отоларингологи теж, асоціюють тільки з гортанню голос. А взагалі голос – це, якщо говорити так дуже спрощено, це озвучене дихання. Голосоутворюючу систему підрозділяють на декілька частин. Орган-ефектор – гортань. Зв'язочки змикаються, розмикаються, вони ще й вібрують і генерується звук. І з чого він генерується? Не просто ж так. Резервуар звуку – це повітря, яке знаходиться в легенях. На видосі воно йде через бронхіоли, бронхи, трахею, і підходить знизу до голосових зв'язочок, утворюючи підскладковий тиск. Ну, нервова система далі дає сигнал, зв'язочки змикаються, вібрують, і з цього видоху, із цього повітря генерується звук. Звук же – це коливання. Звук – це коливання частин повітря. І зв'язки генерують, виходить перетворення із видоху в голос, звук. Тобто, фактично, це коливання, синусоїда така. Далі куди воно йде? В ті структури, які розташовуються над зв'язками. Над зв'язками що? Глотка, порожнина рота, порожнина носа і пазухи. І от вся звукова хвиля, якщо правильно її спрямовувати, спрямовується от в ці структури. Тобто ці структури, те, що над зв'язками, це головний резонатор. Трахея, бронхи – це грудний резонатор. І от завдяки такій системі подачі звуку в головний резонатор гортань працює в режимі раціональному, віддаючи максимум своєї енергії звукової і з мінімум витрати енергії. От дивіться, зараз я кажу, да? Подаю звук в головний резонатор. Голос має дзвінкість, польотність, здатність пробивати простір. А отак я відключила головний резонатор. Бачите, я говорю, голос такий глухий. І в мене, я якби кажу тихше, але напружуюсь тут дуже сильно. А отак гучніше і взагалі ніякого напруження. Тобто отак працює, ну так, це дуже-дуже загально, система голосоведення. Тобто у цьому звуковому коливанню передають, голос же ж має свої характеристики фізичні. Таку частоту основного тону, ну, тобто залежить, це фізична характеристика, від неї залежить, голос буває високий, буває низький. Так? А от, власне, у нас таке було наступне питання, що впливає на оцей тембр голосу і силу голосу? От, я вам зараз дам. Тобто висота – це частота коливань зв'язочок, да? А гучність – це амплітуда коливань. А тембр голосу визначається обертонами. Тобто є ж сам голос, це чистий тон, наприклад, це як синусоїда, уявіть собі. А є додаткові обертони, ну, фізика. І оці обертони формують тембр. Так? А от резонатори, про які я сказала, грудний, головний, грудний надає голосу такого об'єма, бархатистості, такого окрасу. Да. Якщо, бачите, відключить грудний, говорити тут тільки так. Голос такий якийсь урізаний. Ну, такий ще буває іноді. Голос пискливий, некрасивий. А якщо, тобто нема оцього об'єму. А якщо, як я вже показувала, відключити головний резонатор, він глухий такий, тускний. Тобто, я сказала, грудний придає отакий об'єм, бархат, такий красу голосу,
А головний резонатор надає польотність, дзвінкість, метал, здатність пробивати простір. І от задача поєднати два резонатори. А поєднується воно дуже просто. Подача звука йде в маску, як ми кажемо, в ніс відкритий, в головний резонатор. І тоді автоматично під'єднується діафрагма. От, як кажуть іноді там вокалістам, коли їх вчать, візьми діафрагму, візьми дихання. Я завжди кажу, а звідки їх взяти? Зі стола чи з... Фактично, це все береться і це все робиться, коли подається звук от сюди. Тобто я зараз вам просто описала дуже-дуже коротко і дуже схематично фізіологію голосоведення. І що треба робити? Така вона не проста звучить мені, ця Да? фізіологія. Ну, мені здається, що да, дуже схематично, що можна дуже довго говорити, можна туди, в той бік. Але от так в основному працює. І коли людина не подає звук сюди, А як це можна навчитись подати звук сюди? дивіться, цей рефлекс є вродженим. Вау. От слухали, як кричать немовлята. Так, звісно. Дуже гучно, правда? І пробивають простір. А чому? Тому що в них вроджена назалізація звука. Це вроджений рефлекс. Гортань же масюсінька, уявіть собі, да? У немовлят є гортань яка. А звук резонується завдяки резонаторам, завдяки подачі звука в головний резонатор. А потім протягом життя у дітей, по-перше, коли вони там перший рік, другий рік в садочок пішли, аденоїди, соплі, головний резонатор виключається. І тоді рефлекторно автоматично йде подача на горло. І це є, формується неправильний або хибний рефлекс, і формується травматичне голосоведення. І у деяких людей цей правильний рефлекс зберігається, а у деяких може збиватися. Іноді у дітей збивається, наприклад, вони там імітують якісь, знаєте, от звуки такі, от зараз дуже, мультики є різні, там, і отак от говорять, і діти починають отак говорити, теж збивається рефлекс. Різні причини. От, а навчитися, от коли, до речі, люди приходять до нас з проблемами голосу, більшість проблем пов'язана, от я завжди слухаю, перш ніж дивитися гортань, я завжди слухаю, бачу, як людина говорить. Це вже, певно, досвід, що я вже відчуваю, хто на горлі, хто не на горлі. Я відчуваю, як вона говорить, які скарги. І один із методів реабілітації голосу є відновлення правильного рефлексу. І цим займається, я можу займатися, я все-таки я лікар, я менше займаюся реабілітацією, є фонопед, є такий спеціаліст. Це, як кажуть, фонопед і логопед. Ні, фонопед – це реабілітолог голосу. Це спеціаліст, вони, як правило, закінчують ДФАК, а можуть бути і вокалісти, які займаються реабілітацією голосу. Тобто фонопедія, логопедія, кажуть, це дві великі різниці. А от зазвичай так ми звикли сприймати, що щось не те з голосом, це там людина захрипла. А звертаються люди, наприклад, от в мене такий пісклявий голос, я б хотів говорити нижче, чи навпаки, там в когось дуже низький, хочу говорити гучніше. Це можливо поправити? По-перше, у них виникає таке порушення правильного механізму голосоведення. В нього практично не включений грудний резонатор. Це може бути як залишкові явища мутаційних змін. Тобто, людина, хлопець, він подорослішав, у нього всі там ознаки маскулінності є, а подача звуку, гортань не опустилася, він говорить таким фальцетним механізмом голосоутворення. Наприклад, а буває там незавершена така серйозна мутація, з якою треба довше працювати, а є такі залишки. Тобто це лікується правильною постановкою голосу, тобто підключенням грудного, наприклад, резонатору, є спеціальні вправи на підключення грудного резонатора. І для того, щоб відновився знов-таки правильний рефлекс. Занадто низький, з цим рідко хтось звертається. Всім хочеться отакий от. До речі, це теж дуже-дуже неправильно, коли люди починають сідати тільки на грудний резонатор. Це такий зараз популярний такий курс. Це популярно, але це настільки неправильно. Але я б ще хотіла трошки зупинитись, ви трошки торкнулись теми мутації. Що, власне, відбувається з дитячим організмом, коли в підлітковому віці мутація голосу? І чому все-таки в чоловіків, в хлопчиків, вірніше, це більше спостерігається, більш вираженіше, ніж у дівчаток? Процес трансформації гортані під впливом статевих гормонів
Мгм. Він відбувається у всіх, тому що гортань – це гормонозалежний і неврогенно-залежний орган. Справді? Справді. Тобто це внаслідок статевого дозрівання Так. гормони впливають на наш на По-перше, наше звучання. гортань починає рости. У дітей же вона менше, вона Так. стоїть вище. Мгм. І в цей період відбуваються зміни відповідно голосу. Тільки у хлопців цей процес більш різкий, він називається мутація. А у Так. дівчат цей процес більш такий повільний і Мгм. плавний, він називається еволюція. Тобто жінки еволюціонують, М. а чоловіки мутують. мутують. Да. От. І в цей період, ну що, відбувається зріст і в висоту, і в довжину. Зв'язочки Мгм. збільшуються, їх Мгм. маса збільшується, і починаються зміни голосу. Ну, в сам цей період голос може качатися, таке з високого на низький, тобто координація встановлюється і все інше. І в нормі вона проходить там за 8 місяців, рік. Іноді буває з перервами, ну, це генетично залежить. У дівчат це простіше проходить. І якщо знов-таки дотримуватися правильної постановки голосу, я вам так хочу сказати, подача звука в головний резонатор – це називається наше все для голосу. Але це так звучить, пані Катерина, подача звуку в головний резонатор. Да. Як от трошечки простіше пояснити людям, як подати цей звук в головний резонатор? Ви знаєте, на пальцях іноді це важко пояснити. Багато людей, до речі, правильно говорять. У них, я ж кажу, зберігається цей рефлекс нормально, і вони, як правило, і не відчувають якогось там дискомфорту. Мгм. А буває так, що є така причина. То я вважаю, що краще звернутися до фоніатора, щоб спрямувати до фонопеда. І, як правило, це відбувається за одне заняття. Даються Да, це не треба дуже багато... 3-місячні курси? Ні, це за одне заняття. Ні в якому Мгм. разі. Це, як правило, за одне заняття пояснюється, де знаходиться наш рівень звуку. Даються спеціальні вправи. Ну, так дуже просто. В основному це вправи, в основі яких лежать, значить, звуки такі найбільш зручні О, У, Е, І. Да? І поєднання їх з сонорним часто звуком М або звуком Д. От, наприклад, звук отак от сюди. У, у, у. І звук сам. У-у. От сюди. У-у. У. Більше нагору. Потім, наприклад, отак. О. Бачите? О. Напруги ніякої. Поєднаємо з звуком М, наприклад. Мамо. Все йде сюди. Можна, наприклад, як от відчути головний резонатор. Дати М, тільки отаке протяжне. І відчути вібрацію тут. Тобто знайти от тут момент резонування. Ну, Отак. це легко. З звуком Д, наприклад. Да. От туди. Да. Да-да-да. От прямо на піднебінні йти. Тобто от таким чином можна відчути, що от звук от у нас отут. І основним маркером правильності голосоведення є відсутності напруження тут. Якщо ви не відчуваєте гортань, все робиться правильно. Можна тихо, можна гучно. Мгм. Ну, я розумію, що це ми кажемо так, як на пальцях. От якщо у людини є Для проблема, людей. Мгм. то треба все-таки підійти, на одне заняття, відновити свій рефлекс, а потім його просто контролювати. А щоб ще закінчити тему чоловічої Мутації. мутації і жіночої еволюції, чи є щось, що точно не можна діткам робити в цей період? Наприклад, там хтось займається вокалом, краще зупинити заняття з вокалу, чи є якісь такі обов'язкові рекомендації, яких варто дотриматися? Ця мутація, як і еволюція, це фізіологічний стан. Угу. Тобто він не потребує якогось лікування спеціального, ну, крім коли є там відхилення від цього процесу. Є органічні, там, функціональні і там, психологічні. Рекомендації такі. Тобто можна і вокалом займатися, можна говорити. Знов-таки, якщо дитина, там, підліток займається вокалом, він займається з педагогом, з фахівцем. Угу. Ну і педагог слідкує за тим, що знов-таки правильна подача звука. Не йти на межі діапазону, там сильно низький діапазон чи сильно високий. І абсолютно показані навіть заняття вокалом. Ага. Показано, якщо йде нормальна мутація, можна займатися вокалом спокійно, можна їсти, пити, гуляти, все можна робити. Тільки це робити, знов-таки, правильна подача звука повинна бути. Чудово. Правильний рефлекс голосоведення. А от голос – це щось таке генетично вроджене?
воно передається оце от тонально, люди кажуть, ой, в тебе такий голос, як твоєї мами. Чи це щось, що людина здобуває з часом, і вона може, відповідно, навчитися, не знаю, мати інакше звучання, ніж вона від природи могла б мати? Ну, голос, я не можу сказати, що такі прям дослідження проводились. Ну, безумовно, є генетичні особливості, тому що ж будова гортані, якщо це хлопець, наприклад, до речі, ми завжди питаємо, да, от, знов таки вертаючись до мутації, а от коли пройде мутація? А я завжди там маму питаю, а як у батька відбувалося? Це дуже часто буває, повторюється. Ну і відповідно, манера говорити, сама манера говорити, да, вона ж теж наслідується, там жести, міміка і все інше. А голос, знов таки, спосіб подачі звука, він не можна сказати, що це генетично наслідується. Поміняти голос, знов таки, те, що є у людини закладене від природи, там його частота основного, ну, якби частота основного тону, будова голосових складок. Але якщо людина, наприклад, говорила не зовсім правильно, а якщо навчити правильну подачу звука, то голос не так, щоб зміниться, але він буде набувати всіх своїх основних характеристик. Тобто от при правильній подачі звуку розширюється діапазон і покращується тембральність. До речі, от стосовно правильного голосоведення, в основі ж лежить італійська школа бельканто. Школа вокалу. Якщо послухати, як співають італійська естрада, наприклад, 80-х, той же Челентано, у нього не дуже широкий діапазон, але ідеально правильна подача, і голос лється. Або послухайте, там, пам'ятаєте, там Альбано Роміна, Тото Кутуньо, Так. ну і сучасні, до речі, виконавці. Якщо, наприклад, рок-співаків послухати, вони ж всі теж співають правильно. Вони ж всі співають от маску. Хоча іноді думаєш, от так співати можна ж все там нашкодити. Нічого подібного, тому що у всіх подача звука йде сюди. Добре, а якщо ви сказали про нашкодити можливість, окей, чи можна нашкодити голосу? От, наприклад, поясніть, будь ласка, якось так дуже просто на пальцях. Як впливає паління на на зв'язки, на гортань? Чому голос стає більш... Це ж іноді можна відстежити, що людина, яка палить, в неї голос стає такий більш осиплий, як це називають. Ну, паління, по-перше, сам дим, да, оцей, він же ж подразнюючий, це подразнюючий фактор, так? А якщо навіть зараз оці вейпи всі, да, електронки, там вже ще й температура висока, воно впливає на слизову оболонку, викликає розширення спочатку судин, запалення, таке невеличке запалення. Якщо цей ушкоджуючий фактор постійно діє, що може відбуватися? Ну, дуже частим таким наслідком паління, є набряковий ларингіт, який потім з роками може формуватися в так званий ларингіт Рейнке. Тобто там в певному шарі слизової голосових складок починає порушуватися циркуляція рідини і починає виникати такий набряк. І зв'язки стають такими, як в подушечках, як в холодці, в таких стадіях вже достатньо далеких. І от часто голос курсів, такий він специфічний. От коли такий, знаєте, у жінок навіть такий, знаєте, як іноді жінки говорять практично чоловічим голосом, вони багато палять. Оце, скоріш за все, у них ларингіт Рейнке. Тобто, по суті, розвивається хронічний запальний процес. Зміни органічні, які вже незворотні. Так, і фактично потім, припустімо, людина була курцем там за десятки років, і якщо вона кинула цю звичку, то голос, можливо, частково, я так собі думаю, це запалення може зменшитись. Ну, якщо є ж у людей по-різному, у одних таке розвивається, у других там може бути просто там першиння, більш фарингіт. Тобто у кого нема таких виражених змін, голос, власне кажучи, він може відновитися. А якщо є такі незворотні зміни, от ларингіт Рейнке Гаєфа, наприклад, то він же незворотній. А давайте тоді трошечки ще поговоримо такі найпоширеніші причини, коли люди втрачають голос, і потім перейдемо до дзвіночків, коли треба їхати вже до лікаря обов'язково, коли ми вже від лора йдемо до фоніатра. То почнемо з найпоширеніших причин. Ну, найпоширеніша причина – зміна голосу, респіраторна інфекція. Людина захворіла, ларингіт,
йде до лора або до сімейного лікаря, до терапевта, призначається лікування. Ну, звичайно, як всі ми медики, Мгм. лікарі, знаємо, що якщо є запалення гортані, буде зміни голосу, навіть до повної втрати Це за голосу. рахунок набряку. Набряк, запальні зміни. Голосові складки там можуть рухатися, але не вібрують. Ну, це я вже, якщо анатомію розглядати, я не буду все Мгм. дуже сильно поглиблюватися. А потім запалення проходить, наприклад, і Мгм. голос відновлюється. Така Мгм. картина. А буває така ситуація, запалення пройшло, а голос є, але він не відновився повністю. Або людина, наприклад, працює голосомовною професією, да? І каже, я прийшов там вчителька чи там лектор, викладач вищий. Я починаю, каже, читати лекцію, і вже через 20 хвилин я вже втомлююсь, я вже не можу. Голос сідає, у мене починає все боліти. От, наприклад, такий варіант, да? От ларинголог дивиться, там все добре. А там вроді все добре, все прекрасно, все працює. Ну, починається там у вас якесь недозмикання і так далі, так далі. Це такий простий класичний приклад формування неправильного рефлексу голосоведення. Те, про що я кажу, людина говорить на горлі, у неї фіксується цей рефлекс. Тобто вона говорить, перегружуючи без саме головного горло. резонатора. І коли так починали А. поговорити, то вже починається втома, першиння, покашлювання. Лікується це як? До фоніатра, звичайно. Як правило, це лікується відновленням правильного рефлексу. Одним заняттям фонопеда. А те, що кажуть, так верещала, як буває. Ай! Голос пропав. Правильно, буває верещала. Знов так, вертаємося. Неправильно верещала, на горлі верещала. Так, от така подача можна травмувати дуже сильно. Можна отримувати крововилив. Крововилив від Так, крику? в зв'язку, звичайно, якщо А сильно. як правильно верещати? В маску. Да. А. Через ніс ніби. Отак ні. Я тут. А вот як? так. Да. Да. Там треба до фонопеда. Боже, я верещати не вмію. Верещати робити? можна, але вот так вот. Я так не вмію. Получається. Получається, хорошо. Сьогодні з чоловіком створи конфлікт. Значить так, я Да, перевіряю. Да. От сюди. Клас! І коли у вас нема тут навантаження, ви можете верещати. Я завжди кажу, не можна кричати, я завжди кажу, кричати можна, але правильно. Оце супер. А оце, знаєте, історія, коли переходять на низький тон. Це отакий, якщо низький тон отакий, це травматично. А якщо отакий, то ні. Да. Вот. Під'єднання грудного з головним. А якщо такий тон? Правильно у вас, правильно. Бачите? Правильно. Я Тобто, якщо ви говорите от сюди з подачею звука сюди, Ага. будь ласка, і нема напруження основний. А якщо верещить, і отут починається. Да, це неправильно. Як стрес може забрати в нас голос? Може на фоні стресу, а буває на фоні довгого стресу, такого тривалого, і відповідно такої психіки лабільної теж буває, частіше у жінок, у чоловіків дуже рідко, буває таке захворювання, афонія. Вибачте, Немає голосу. афонія. Повне безголосся, нема голосу. Воно може поступово розвиватися, день-два, починає сідати, і раз, і нема. А буває різко. Звичайно, така людина приходить до лора, дивиться лор, гортань нормальна, совершенно, рухається все. Іноді відправляють до фоніатра, а іноді починаються заливки, починаються інгаляції, починаються антибіотики, що завгодно. А голосу нема. Угу. Буває, що сам відновлюється. Тобто, що відбувається? Рефлекторно у такої людини відключаються вібраторні коливання. Тобто гортань, зв'язки зімкнулись, і вони ж вібрують, коли а вони відключаються. Голосу нема. Як він відновлюється? Треба залучати психотерапевта чи тільки фонопеда? Психотерапевт – це так, знаєте, більш фоново. Угу. Основне – це фонопедична корекція голосу. Вона ходила, бідна, вона ходила до одних лікарів, до інших, займалася знов-таки і антибіотики, і кололи, і інгаляції, і психотерапія, все, що завгодно. І теж наша знайома, лікар направила. Угу. Голос був відновлений в один день.
Вау! У нас є, от у мене в інстаграмі на сторінці є, я там виклала цей випадок, дуже він такий просто показовий. Це не один такий випадок, але він був дуже показовий. За один день фонопед Тетяна Григорівна відновила цей голос. Дівчина пішла додому, спочатку трошечки почала легенький, такий слабенький голос. Ми вирішили її, щоб вона прийшла через день, трошки відпочила, бо іноді таке відновлення вимагає сил від пацієнта, дуже сильних. А вона мені дзвонить хвилин через 40 нормальним голосом Каже дякую. і каже, да, що я вже можна, я не прийду. Я кажу, можна. Супер. Да? А тоді що це за феномен? Шепіт. Шепіт. А шепіт це фактично звук утворюється завдяки, голосові складки практично не вібрують, завдяки проходженню повітря через зв'язки і артикуляційний апарат. І при шепоті виникає дуже сильне напруження. Тобто шептати Шепіт сильно це шкідливо? некорисно, дуже Некорисно, некорисно. Навіть коли є захворювання, коли от при ГРВІ охриплість голосу, дуже часто пацієнти приймають собі рішення, що вони не будуть говорити, будуть а розмовляти. шептати. Краще так не мовчати. можна? Мовчати. М. Якщо дійсно ларингіт, то треба мовчати. А от є навпаки такі ситуації, коли навпаки не треба мовчати, Це а які треба такі? говорити. От знаєте, буває ситуація, коли от після операції на щитоподібній залозі іноді буває, там або задінуть, або там набряк, Зворотно. якісь порушення функції рекуренсу, да? Мгм. Зворотнього нерву. І, наприклад, одна половина гортані стоїть. Мгм. Парез виникає. До місяця там дійсно треба, щоб зажило, там можна не сильно напружуватись, але ми, якщо навіть діагностується парез там, через 2-3 дні, ми вже рекомендуємо пацієнтам говорити, не мовчати. Намагатись говорити. Намагатися говорити так, як виходить, Мгм. без напруги, спокійно, але говорити для того, щоб не фіксувати цей рефлекс неправильний. Тому що часто, коли людина мовчить довго, у неї фіксується знов-таки, ми ж всі з рефлексів складаємося. Неправильний рефлекс голосоведення, і тоді дуже важче відновити. Іноді ж, знаєте, буває, вертаючись до першого випадку, коли там після застуди там, і все нормально, кажуть, ви мовчіть. Такі бувають, приходять пацієнти, там кажуть, ви помовчіть. Каже, коли я мовчу, мені добре. Коли я починаю говорити, мені погано. Звісно. Тут ця рекомендація тут не працює, наприклад. Тут навпаки треба говорити, але знов-таки відновлювати всі ці механізми правильного голосу. А є ведення. таких багато пацієнтів, які, можливо, нас будуть і дивитись, що в них були певні операції, давайте так, на передній поверхні шиї, після яких вони прокинулись після наркозу, і голос в них порушений або Може відсутній. бути. Скільки чекати, коли йти вже до лікаря-фоніатра чи зразу до фонопеда? Ми рекомендуємо через 2-3 дні, хоча б не обов'язково до фоніатра, до Мгм. отоларинголога, Мгм. щоб побачити, що є. Мгм. Якщо фіксується, наприклад, парез, якщо нема двобічного парезу зі стенозом, то коли треба дихання відновлювати, ми про це не кажемо. Мгм. А коли є, наприклад, однобічний парез, ми кажемо, чи отоларинголог повинен сказати, потихеньку говоріть собі, проводьте там протизапальну терапію, яку там хірурги призначають, і до місяця, поки не заживе всі ці рани і шви, Мгм. нічого не робимо. Потім рекомендовано звернутися до отоларинголога, а можна, а ще краще до фоніатра, і подивитися, що ми маємо на даний момент. І відповідно від тої картини, що ми бачимо, і від тих скарг, що ми чуємо, призначається, якщо є порушення певні, Так. тоді дуже рекомендована фонопедична терапія. Тобто корекція голосу. Корекція голосу. І Тобто, можна відновити, коли навіть є парез однієї якщо половинки однобічний рта? парез, це перша рекомендація, це основна рекомендація, основний метод відновлення голосу це фонопедична корекція. Тому що найкращим стимулятором зв'язок є власний голос. Мгм. От якщо одна складка стоїть, вона може стояти там в приведенні, відведенні. Перше, фонопедія що робить? Стимулює працюючу половину, щоб вона досягала змикання, стимулює непрацюючу половину і відновлюється правильний рефлекс голосоведення. А якщо є люди, для яких голос – це інструмент роботи, чи існує таке поняття, як не знаю, професійна втома, як втомлення голосу? Так, ви знаєте, є навіть у людей, які ідеально
володіють своїм голосом і правильно все роблять. Є такий стан, називається фоностенія. Це фактично втома. Це коли людина дуже багато працює голосом без належного відпочинку. Ну, по-перше, втома відбувається в нервовій системі, і, відповідно, це проявляється у вигляді певної дискоординації роботи гортані. Тобто тут основне, і формується потім знов таки таке функціональне захворювання, називається фоностенія. Да? Воно буває не часто, але професіоналів голосу, які дуже-дуже багато працюють без відпочинку. Це диктори, наприклад, там на радіо, на Це телебаченні. часто бувають навіть вокалісти, співаки, навіть оперні, там, академічного діапазону жанру, або естрадного, якщо безкінечно йде робота. Тому що людина, яка працює голосом, от, наприклад, вокалісти, там же обов'язково ж треба гарно висипатися. Обов'язково. Сон – це дуже-дуже важливо. І це впливає на голос? Звичайно. Звичайно, тому що ж, пам'ятаєте, гормонозалежний і неврогенно-залежний. От коли людина не виспалась, виникає, що втомленість загальне зниження тонусу організму. Взагалі, якщо людина не виспалась і вона працює голосом, особливо от такі роботи, як вокалісти, наприклад, там, де високе навантаження, це дуже впливає. Я навіть зараз згадала таку фразу, що кажуть, що так втомився, що аж прокинувся і голос пропав. Ну, так от в народі називають. Так, тобто це так в буває. принципі підміщено, да, що, по-перше, нема координації нормальної рухів голосових складів, такий сипловатий може бути голос. Тому що так, це дійсно дуже-дуже залежить. Стрес, ми вже казали, афонія навіть може бути від стресу, те, що я казала. Да? А от ми ж знаємо, що ви працюєте з нашими різними артистами, співаками. Які поради ви даєте їм перед концертом? До речі, один наш дуже відомий вокаліст, дуже відомий один, я йому казала, що у вас там все добре, іноді, знаєте, він звертався, там, щоб подивитися, щоб там іноді там інсталяцію якусь зробити. І він розспівувався там правильно там з педагогом по вокалу. Але я йому кажу, підійдіть все-таки до Тетяни Григорівни, щоб вона трошечки вам так підкоригувала резонатори. Він якось не хотів, а потім все-таки пішов і приходить, каже, та я ж зрозумів нарешті. Я ж зрозумів. Оце сюди. І все. І стало йому набагато легше. Потім він ще там за кордоном теж стажувався, там, займався там з вокалістом. Все. Оце під'єднання правильне головного резонатора просто диво робить. Це вас там за Тетяна Григорівна. Треба сходити. Тетяна Григорівна, вона, я кажу, все абсолютно Це унікальна. вона у вас доктор вуз чи в інституті? Зараз в доктор Войс. Супер, клас. Давайте трошки пройдемося по народним прикметам. Я вже так пригадую. Значить, щось там з горлом не те. Молоко з медом. Або треба пити сирі яйця і буде. От що ви на це скажете? А от скажу так, дивіться, якщо молоко, коли рекомендовано, наприклад, молоко, якщо є гостре запалення, а в чому сенс? Ви ж самі лікарі, ви ж розумієте, коли ми щось п'ємо, воно на зв'язки ніяк не потрапляє, так? Ніяк. Але коли пити, наприклад, молоко, або іншу таку більш в'язку рідину теплу, наприклад, не гарячу, тому що це не комфортно, теплу, вона проходить по стравоходу і прогріває гортань трахею ззаду. Тобто це фізичний метод дії протизапальний, да, наприклад. Мед ні, мед більше викликає таке першиння. Він в'язкий? Ні, він подразнює. Іноді додають там масло вершкове, таке, щоб більш така воно була в'язкість і жир. Для чого? Для того, щоб воно довше затримувалося в стравоході і прогрівало. Тобто місцева дія? Місцева фізична дія, фактично фізіотерапія зсередини. І я коли там, наприклад, буває, ті ж самі вокалісти, людина прихворіла і щось треба скоріше, я завжди, дуже часто це поради ще мого вчителя Тринаса Леоніда Андрійовича, тому що він була унікальна людина абсолютно. Він казав, киселіки, каші, обволікаючи щось таке. Теж обволікаючи, для того, щоб воно так прогрівало, виходить, ззаду. А що ви скажете про яйця?
А про яйця теж, думаю, знаєте, в чому феномен? Коли сире яйце, воно ж по задній Теж таке стіночці, обволікаюче. теж обволікаюча дія. Коли і знімається першиння задньої стінки глотки. І таким, знаєте, побічна така дія, вона теж робить певний комфорт. На зв'язки це ніяк не впливає. Але от додаткова така дія, так само, як і препарати. Да? От, і всі Не ті, що будемо називати, не будемо розсмоктуючі називати, да. таблеточки. Вони ж самі на голос не впливають. Але вони знімають подразнення задньої стінки глотки. І по відчуттям здається, що стало легше. Комфортніше стало, да. Мгм. Добре, а що ви скажете на 50 грам коньячку, кажуть? Мгм. Розігріти, це ж така терапія, корисна дуже. Ну, значить, стосовно алкоголя, так? Дійсно є таке, що деякі виконавці дійсно можуть трошечки, це дуже індивідуально. Таких досліджень ми не проводили. Але дійсно це, по-перше, воно іноді невеличка доза алкоголю, вона ж знімає у декого стрес, тонізує, розширюються судини, да? І деяким це легше стає, деякі використовуються, а деякі категорично ні. Мгм. Знов таки, що на кого впливає. А тоді, якщо взяти, наприклад, страви, там гостра страва, не рекомендована. Не рекомендована. Чому? Мгм. Знов таки, подразнення задньої стінки і Мгм. може викликати кашель, так само як горіхи, насіння, Мгм. такі ефірні олії. Зазвичай можна все їсти, але от якщо там перед виступом, перед навантаженням не бажано, тому що може викликатися це першиння, дискомфорт. Це ж некомфортно, коли хочеться кашляти, тобі треба співати. Мгм. Тому це не рекомендує. Так само і мед, так само і цукерки солодкі, шоколад, воно все подразнює задню стінку. Мгм. От саме я вважаю, що завдяки цим таким властивостям не рекомендовано. Чудово. А скажіть, будь ласка, відносно, наприклад, чи є все-таки співакам ліміт, скільки їм можна співати? Чи якщо правильно, не обмежено? Ні, ви можна знаєте, співати? є ліміт зазвичай, тому що спів же це не тільки робота голосових складок, це робота і дихальної системи, і навантаження на серцево-судинну систему, і підвищення артеріального тиску відбувається, тому що це дуже велика робота. Вокал і взагалі робота голосом, особливо на сцені, і психологічна, тому що працювати на публіку, коли Мгм. великий зал, це дуже важка робота. Тому, як вказували корифеї вітчизняної фоніатрії, до речі, там і світової, наприклад, якщо, такий приклад, соліст, да, співає, наприклад, спектакль, наприклад, так, він після цього повинен 4 дні відпочивати. Мовчувати це повний голосовий спокій? І голосовий спокій, не мовчати, але відпочивати, не мати голосове, наприклад, навантаження. Мгм. Студентам, консерваторії, інших закладів, в яких навчають, рекомендовано, наприклад, спів 40 хвилин, через перерву ще 40 хвилин і більше ні, тому що це велике навантаження. Мгм. А часто я так думаю, що люди, які просто люди інших професій, які не використовують голос як інструмент для роботи, вони недооцінюють його. Тобто надривають, довго говорять, багато і потім повноцінно не відновлюються. А Правильно. якщо людині такій звичайній, яка не зауважує, що голос це щось таке надто цінне, можете порекомендувати, як дбати про свій голос? Справді, щоб не перенапружився, не зривався, не болів. Чи є якийсь такий режим, який можна порекомендувати? Режим, такі загальні рекомендації, здоровий спосіб життя, це зрозуміло, правильно? Мгм. Не верещати, Да. а верещати правильно. Да, А сильно. як правильно верещати? В маску, да, а. Через ніс ніби. Отак нет. А я тут. А вот як? так. Да. Да. Там треба до фонопеда. Боже, я верещати не вмію. Верещати робить? можна, але от так от. Я так не вмію. Я скажу, взагалі, вибачте, здоровий спосіб життя, не зловживати
Не палити, не зловживати алкоголем, там, харчування правильне, тому що на ніч, наприклад, якщо людина наїсться, там буває потім рефлюкс, закид оцеї кислоти. Точно, точно. Це ж, до речі, подразнює задню стінку, і може бути закид на зв'язки голосові, потім зранку першиння, царапання, дискомфорт, хриплість, набряклість. Це, безумовно, теж важливий момент. Ну і, звичайно, вчитися правильно говорити, тому що основна профілактика порушень голосу – не мовчання, а правильне голосоведення, правильна робота голосового апарату. І в мене ще таке питання. Зараз дуже популярні там в Інстаграмі, десь в соцмережах курси по побудові голосу, по проявленню. Ну там якось так інколи я заглядала, але якось такі обіцяють дуже там переродження. В цілому, чи можна людину справді навчити говорити прям сильно краще, прямо вона вміла це робити? Можна. Можна До Тетяни навчити. Григорівни треба Абсолютно. Я вже прийти. все поняла. Я не хочу там переходити там на особистості чи куди. А ні, ну Чи на поки щось, цікаво, якісь практичні такі. Я маю на увазі, що коли дуже, ці курси іноді бувають, що дуже довгі, і дуже там окремо дихання. Це взагалі набагато простіше. Тут- Тут є проста Мгм. істина. Проста істина. Правильна подача звука і дотримання. Ну, спочатку, якщо людина там збився в неї цей рефлекс, відновити свій голос, а потім деякий час, 2-3 там, до тижня, себе підправляти. Це, як знаєте, от коли людина сутулиться, горбиться, вона поправляє себе, да, якщо вона слідкує, а потім через якісь там декілька днів вже Спрацює. автоматично спина пряма. Так само і тут. Мгм. І можна навчити. Тому у кожної людини голос красивий. Ну, він різний, але у кожної красивий. І якщо говорити правильно, то голос віддасть всі свої голосові складки, всі свої ці природні характеристики. І можна так навчити, практично, якщо людина психічно і соматично здорова, сприймає, і якщо методично правильно до неї це донести, абсолютно. Чудово. Пані Абсолютно. Катерина, ми вам дуже дякуємо. Тож, а буває таке, що під час концерту от він виконав, наприклад, співак чи співачка 3 пісні і не може співати? Буває. Дуже часто вокалісти, професіонали голосу просять фоніатра, щоб побув на концерті. І в такий період, тут буває ситуація, у мене було неодноразово таке було, що між піснями там забігає, і ти вже знаєш, ти підготував певні ліки, робиш інстиляцію, тобто вливаєш на зв'язочки препарати, той чи інший, для того, щоб протизапальні, протинабрякові, Мгм. і людина йде далі працювати. Було недавно, пару місяців тому таке було, прям людина, я вже стою там за сценою, людина там підбігає, там їй поправляють щось, а ми тут раз, І врятували. легше набагато А стає. якщо б вас не було тоді, А зірвався б концерт? А вони ж просять, тому вони і просять, щоб побути, дуже багато хто страхується, Мгм. тому що навіть психологічно людині легше, якщо її вони подивилися. знають, що є. Це ж апарат голосової людини, це Мгм. інструмент, так, і життя. І вони це вже психологічно легше, що подивилися, все добре, все прекрасно. Іноді необхідно зробити якусь там маніпуляцію заливочки, іноді не треба, просто відчуття того, що в разі чого все буде врятовано. Чудово. Так що таке дуже часто буває. Пані Катерино, ми дуже дякуємо вам, що ви знайшли час, що ви сьогодні з нами, що так дуже гарно, доступно поділились про голос. Ми з Нікою записуємось до фонопеда. З радістю. Ось. Дійсно, І так. ми бажаємо вам всім, щоб у вас голос звучав вільно і незалежно. Да. Я вам дуже дякую. Дякуємо. І сподіваюся, що те, що я розповідала, було цікаво. і Дуже, справді дуже.